І так, хочу вам розказати про те, як я поборовся з скрипом ручок в Логані. Це, в принципі, така болячка його. Все добре, нічого не скрипить, їдеш, все класно. Не тільки ти впираєш свою ногу в цю ручку, на ходу відображається дуже багато таких неприємних звуків. Довго думав, заглядав, пробував. Знайшов дуже такий простий варіант. Трошки неудобно буде знімати вам. Буду, може, уривками, трошки фото буду додавати. Для того, щоб її зняти, в принципі, цю заглушку, все, що нам потрібно, тим самим ключом зробити. Зараз покажу. Тут знизу от така ямочка є. От вона і злетіла. Так. Всередині все просто. Металеві такі, зараз сфокусуюся, зажимчики, защолки, які потім при знятті непонятно де остаються, деякі на накладці, деякі бувають просто всередині. Ну, рипить тут абсолютно все. Риплять защолки, які з'єднують по периметру. Тут контактують і скриплять. Направляючі центральні. От, оця штука з цією. Воно все рипить, тріщить. Тобто двері зібрані шикарно в машині. Звуків лишніх нема, але сама ручка скрипить жахливо. Так, зараз покажу, що для цього використовую, в принципі. Отакий от двохсторонній скотч, який я проклею от по цій кромці по кругу. Потім вже покажу, бо зараз буде незручно. Ніяких спеціальних приспособлень у мене немає, я так як можу, так і роблю. І звичайні вологі серветки, от така штука, вона в деяких місцях дуже правильно працює, не дає ніяких звуків. Зараз поставлю на паузу, дещо зроблю і покажу. Так, перший етап є. По кругу проклею. У мене тільки одна проблема була, я думав, що мені воно поможе. Я раніше сюди все змазав силіконовою змазкою, думав, скрип подінеться, він став тільки сильнішим. Тепер та змазка мені, я її якби і витирав, але вона все одно погіршує вже прилипання скотчу, ну і відповідно мені трохи незручно було клеїти. Зараз я такі надрізи поробив на цих защолках, які всередині. І я позагинаю, а на них залишу. Ну, воно буде видно пізніше. Оці ж защолки я посадив на серветку ту саму. І потім ще дам її сюди. Пізніше покажу. Ждемо, секунду. Так, ну, по суті, сюди заложую так само, щоб не скрипіло. І от так їх треба всі позагинати і поприклеювати. У мене є силіконові змазки. Воно не клеїться взагалі. Ну, надіюсь, все-таки я зможу якось його на місце вправити, щоб в мене все прилягло і не рипіло. Зараз момент і побачимо. Ну от, Еврика. Все вийшло. Зайшло. В принципі, ось тут чуть-чуть тільки вирізав. Ну, якби воно в мене нормально приклеїлося, такого взагалі не було б. Але результат все одно шикарний виходить, тому що ніякого звуку у нас взагалі немає. Все. Як би ви її не трясли, можна вже сісти, впертись і спокійно їхати. В принципі, я не розумію тільки чого, як можна зробити машину, якої жорсткий пластик, ніде нічого при цьому не рипить, і одна ручка псує абсолютно все. Дивно. Ну так, я просто довго не міг знайти вирішення, ніде ніхто не виложував, ні варіантів своїх, ні відео.
Якщо вони є, то вони якісь взагалі недієві, а оцей варіант мені в принципі подобається. Думаю, що і вам сподобається. Ну все.